Будівництво метро на Виноградар у столиці наразі в системі ProZorro оголосили про закупівлю відповідних робіт. Як зазначили в департаменті транспортної інфраструктури КМДА, шукають підрядника. І щойно його знайдуть, будівництво нових ліній, дільниць і станції метрополітену поновлять. Нагадаю, відкрити нові станції метро на Виноградар міська влада обіцяла ще в 2021 році, потім терміни посунули на кінець 2024 року. І зараз з нами на зв'язку Андрій Вітренко, депутат Київради, голова постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку Київради. Вітаю вас. Доброго дня і слава Україні. Героям слава. Пане Андрію, от, власне, в ProZorro оголосили знову тендер на будівництво метро на Виноградар. Що сталося з попереднім підрядником? Бо раніше була інформація, на початку червня цього року тендерні процедури були завершені, перемогу здобувала велика турецька компанія. Ви абсолютно праві. Був відіграний новий тендер. Перемогу здобула не турецька, а українська компанія. Це група компаній «Автострада». І загальна вартість будівельних робіт станом на сьогодні, відповідно до договору, 13,6 мільярда гривень. І термін здачі метро на Виноградар там встановлено до 2026 року. Все було б дуже добре, і ми б раділи цьому, якби не декілька «але». Але перше, це те, що 4 мільярди гривень, які були вже виділені для того, щоб будувати цей метрополітен, зникли у недобросовісних підрядників попередніх. Але друге, громада Києва як заставу за виконання цього договору мала в своєму розпорядженні 130 мільйонів гривень, але перед розірванням договору хтось прийняв таке собі рішення управлінське, що необхідно зняти всі ці заборони на використання цього майна, на використання цієї застави, і ці 130 мільйонів гривень вже також були втрачені. Хто буде за це відповідати, станом на сьогодні нам невідомо. Окремо хочу сказати, що зараз будуть відбуватися ще й додаткові тендери, адже група компанії «Автострада» заявила, що їй необхідно зробити аудит того, що вже було побудовано, в якому воно зараз стані. Ми всі чудово знаємо, всі чудово бачили, що те, що вже було побудовано, зараз знаходиться в жалюгідному стані, і там навіть працювали, знаєте, оці мисливці за чорними металами, які вирізали, там же ж охорони немає, ніхто не охороняє цей об'єкт, які вирізали металеві частини цієї споруди, яка вже була побудована. Тому перспективи відкриття метро на Виноградар, вони є дуже туманними, адже ми чудово розуміємо, що в місті Києві найвигідніше для чинної міської влади робити собі довгобуди, на яких потім буде можна дуже довго отримувати якісь кошти. Дякую. А з приводу перспектив ремонту синьої гілки метро, як просуваються роботи? Ну, коли киянам вже сподіватися на відкриття станції Либідська та Деміївська? Я вам дякую за це запитання, як депутат від Голосіївського району міста Києва, який станом на сьогодні, на жаль, не має достойної зв'язку транспортної інфраструктури з центральною частиною міста, з центральною частиною міста, перепрошую. Що відбувається станом на сьогодні? Зараз там вже влаштована бетонна основа тунелю, йдуть роботи з гідроізоляції. І знову ж таки, хотілося б сказати певні «але». На жаль, ми вже чули декілька обіцянок щодо відкриття цієї синьої гілки. Нам обіцяли і початок червня, і середину липня, і обіцяли вже середину вересня, і кінець вересня. Хочу нагадати, що Подільсько-Воскресенський міст в місті Києві відкривали 8 разів. Ось зараз ходять такі чутки кулуарами Київради, що буде здано ця гілка не до кінця, а будуть лише зроблені тунелі, і лише після цього запустять рух цією гілкою без влаштування необхідної там інженерної інфраструктури і влаштування благоустрою оточуючих територій. Тобто я впевнений, що кияни і після цього будуть отримувати якісь, знаєте собі, незручності в транспортному сполученні з центральною частиною міста. Хоча той обсяг робіт і ті складні інженерні рішення, які мають бути використані у відновленні цього вже дороговартісного будівництва, хочу сказати, 400 мільйонів гривень вже на нього витрачено, засвідчують про те, і мої прогнози дуже невтішні щодо відкриття його на початку чинна київська влада. За нашими розрахунки, це, на жаль, буде десь приблизно грудень місяць. Дякую.
Загалом, якщо говорити про бюджет Київського метрополітену, на які статті витрачаються кошти і чи співмірні надходження із затратами на утримання підземки? Ви знаєте, кожному члену громади Києва Київський метрополітен вартує в середньому щорічно від 10 до 12 мільярдів гривень. Тобто це значні суми коштів, вони шалено, фантастична сума коштів, але якості ми наразі не маємо. Що стосується основних статтів витрат, то з року в рік вони змінюються. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо 22-23 рік, то там були закупівлі, які стосувалися електромеханічного обладнання і обслуговування IT-рішень. Зараз більшість коштів виділяється саме на будівництво. Це ми пов'язуємо з тим, що проблеми на цій синій гілці метрополітену, які необхідно терміново вирішувати. Але є і дуже цікаві такі закупівлі. Наприклад, в день аварії на цій синій гілці було закуплено приблизно на 500 тисяч гривень желізей. Ну, навіщо це робити, від кого мають закриватися, для мене це невідомо. Тобто структура витрат Київського метрополітену, вона до цього часу є непрозорою. Саме тому ми наполягаємо на введенні такого елементу контролю, як наглядова рада, якої на цьому підприємстві, на жаль, немає. Пане Андрію, маємо ще хвилинку часу, але хочу спитати щодо бронювання працівників метрополітену. Яка ситуація із цим? Знаєте, дуже важке питання, дуже важке питання. Ми знаємо, що Київському метрополітену не вистачає, наприклад, водіїв рухомого складу. І з-за цього у нас величезні перерви між перебуттям поїздів метрополітену на всіх гілках. Я там щоденно користуюся метрополітеном і скажу, що це є досить незручно, особливо в час пік, коли всі люди їдуть на роботу або повертаються зі своєї роботи. А з іншого боку, то менеджмент метрополітену, він є заброньованим. Тому тут вже, знаєте, таке питання до його керівництва. Неякісне управління чи комфорт киян, який вони мають забезпечувати. Хто приймав такі рішення, щоб не бронювати спеціалістів і водіїв вагонів метро, а бронювати лише управлінський персонал Київського метрополітену? Пане Андрію, дякую за ваш час і за ваші відповіді. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Андрій Вітренко, депутат Київради, голова постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку Київради. Дякую. Дякую.